Пане Олександре, зрозуміло, що є інформація, яку не можна повідомляти, однак запитаю те, що можна сказати на загал про наслідки удару росіян по Хмельницькому. Власне, усю офіційну інформацію оприлюднили наші сили протиповітряної оборони. Була інформація від обласної військової адміністрації і низки інших структур. Дійсно, дуже довго тривала повітряна тривога вночі. Фактично, це вже чергова повітряна тривога вночі. Майже кожну ніч в нас тривоги по півтори, дві, іноді три години. Ну і далеко не перша терористична атака. Я вже з ліку збився, це вже там лік іде на десятки, коли вони атакують Хмельниччину, нашу Хмельницьку територіальну громаду. Ну і цієї ночі знову вони атакували нас безпілотниками. Велика кількість безпілотників, власне, летіла на різні об'єкти. Ну і очевидно, що на різні територіальні громади. Ну але наші сили протиповітряної оборони – великі молодці. Їм, звичайно ж, подяка від нас, від всіх людей. Офіційно повідомили, шість тих, які були в нас на території області, всі були збиті. Тобто вони однозначно не досягли жодної своєї цілі, не наробили біди. Ну, але по одному з збитих безпілотників його уламки впали на господарську будівлю. Це приватна будівля, приватне землеволодіння. Там живуть звичайні люди. Це ніяк там не пов'язано з будь-якими військовими і навіть об'єктами критичної інфраструктури. Але дякувати Богу, всі живі, постраждалих, поранених немає. Є там близько 80 квадратних метрів вигорілої будівлі. Я думаю, що швидко, оперативно це все відновиться, відбудується. Головне за цю ніч – це успішна, результативна і дуже чітка робота наших сил протиповітряної оборони. Всі цілі були знищені, ну і відповідно не завдали жодних руйнувань і шкоди, яких могли би завдати. Пане Олександре, не щуток знаю, як виглядає місцевість, зокрема, на північній частині Хмельниччини. Там лісиста місцевість, і зрозуміло, що уламки оцих от шахедів іранських, які використовують росіяни, вони горять, і вони можуть спричинити до пожеж. Чи відбувається таке? І як в такому випадку діють підрозділи МНС або пожежники? Ну, власне, цієї ночі такого не було. Була локальна пожежа на приватному домогосподарстві, про яку я вже сказав. Служби ДСНС дуже швидко відреагували, приїхали і провели відповідну роботу, як вони це професійно роблять і робили під час інших атак і безпілотниками, шахедами, цими мопедами і ракетами. Хмельниччина регулярно обстрілюється. Дякувати Богу, займань в нас в лісах, в лісистій місцевості не було. Ну, а на тих об'єктах, куди раніше прилітало, що падали уламки, спецслужби, особливо це стосується ДСНС, оперативно швидко реагують і ліквідовують ті всі наслідки, які завдають ракетні удари або удари безпілотними літальними апаратами. І останнє, пане Олександре, зрозуміло, що наша енергетична інфраструктура дуже сильно постраждала через атаки, зокрема, і ракетні Російської Федерації. Я знаю, що на Хмельниччині є свої виклики в цьому плані. Тож, чи відбуваються зараз стабілізаційні відключення на Хмельниччині у зв'язку з тим, що, зокрема, і сьогодні вночі відбувалося? Дійсно, фактично, з жовтня минулого року російська терористична недодержава атакувала велику кількість енергетичних об'єктів і об'єктів критичної інфраструктури в нашій області. Найбільше, напевно, діставалося нашій Хмельницькій територіальній громаді. Там були і ракети, і калібри, і хашки, і ці мопеди. Чого завгодно було. Ну і удари були складні, важкі, ну але ми зиму пройшли, вистояли. І зараз фактично вже готуємось до нового осінньо-зимового періоду 2023-2024. Знаючи принципи цієї нечисті російської, цілком можливо, що будуть бити знову, тому готуємось до різних складних ситуацій. Ніяких відключень у нас фактично зараз немає. Можуть бути тільки технологічні роботи, ну або якісь аварійні роботи, які були і рік, і два, і п'ять, і десять тому. Загалом ситуація абсолютно стабільна, жодних проблем немає. Єдине, скажімо, що з чим ще до цього часу ми боремося, це ліквідація наслідків
теж терористичної атаки, яка в нас була ще 13 травня. Ну і ця атака завдала нам страшенних руйнувань. У нас тисячі об'єктів були пошкоджені, більше 30 шкіл-садочків, 8,5 тисяч вікон треба було замінити, понад 4 тисячі листків шифру. Тобто ми до цього часу ще ці наслідки ліквідовуємо і допомагаємо людям їх ліквідувати. А так ситуація стабільна, всі послуги забезпечує, працюємо, готові далі працювати на фронт і на нашу перемогу. Дякую, пане Олександре, за те, що працюєте, за вашу роботу і за те, що доєднались до нашого етеру. З нами на прямому зв'язку був Олександр Семчишин, міський голова Хмельницького.